Доброго ранку, друзі! Ми продовжуємо готувати смачні ресторанні страви, ті, які ви з легкістю зможете відтворити у себе на кухні. Сьогодні ми готуємо з крутим професійним шефом, Колонюком Іваном. Це шеф-кухар ресторану «Річ». Доброго ранку вам! Здравствуйте! Що ми сьогодні будемо готувати? Розказуйте. Ми будемо готувати салат з креветками, авокадо і цукіні. Давайте будете вчити мене і наших телеглядачів правильно розбирати авокадо. Як це треба робити? Беремо авокадо і розрізаємо його пополам до косточки. Ага. Головне не порізатись. І прокручуємо, правильно? І прокручуємо, так. Да. Прокручуємо, прокрутили. Прокрутили. Достаємо авокадо. Так, ми беремо ложечку і ось так гарненько його достаємо. Є. Далі. Потім нарізаємо. Давайте ви робіть, я буду з вами повторювати. Ми його нарізаємо крупними кусками для того, що ми його будемо обжарювати. Угу. Щоб воно чуть-чуть сохранилось, ми не режемо його мелко. І так воно буде. Тобто, коли авокадо жарить, то трішечки воно втрачає. Ну, звісно, воно ужарюється, воно може розвалитися, може превратитися в кашу. А так воно буде у нас цілим і прожареним. Зрозуміло, це ми з вами нарізали, воно піде потім на сковорідку, ми це все обжаримо. Далі що? Нам потрібно цукіні, так? Так. Нарізаємо. Цукіні – це сучасний наш кабачок, правильно? Так. Да. Угу. Це наш кабачок. Так. Кусочок вам, кусочок да. мені. Так, задню частинку я також відрізаю. Ми нарізаємо його полукольцями, так же, як і авокадо. Також, в принципі, щоб кусочки були... Да, приблизно одинакові, так як і авокадо. Ми його теж будемо обжарювати. У вас так все гарно, швидко виходить, у мене не дуже. Я ось так зроблю. Ну, теж неплохо. Я вчуся, я ще тільки вчуся. Так, добре. Ми це нарізали. Потом мы берем креветки, ага. На сковородке обжариваем вместе с цукини, добавляем пряные травы, тимьян, розмарин. И когда обжариваем креветки с цукини, в конце добавляем авокадо, для того, чтобы он сохранил свою целостность. Тобто мы спочатку додаем креветки, и так. Одразу ж цукини, чи креветки еще потрібно прожарить? Мы можем обжарить их вместе. Ага, тобто разом. І да. Коли ми вже побачимо яку рожеву таку шкірочку, ми можемо туди да. додавати авокадо. Коли креветки почнуть вже краснеть, тоді ми можемо в кінці додавати авокадо. Що ми перше кидаємо у тарілочку? Візьмемо наш салат. Листя салату. Листя салату, так. Да. І рукола. І рукола. Угу. Це все вместе смішуємо. В принципі, можна брати якби, певну кількість салату, таку, як хоче, ну, наприклад, хочу як я. Хоче чоловік, да? Да. Якщо я люблю більше травички, то конечно, більше, так? Конечно. Угу, це на любителя. Добавляємо соус вінігар. Соус вінігар. З чого він складається? Чи можна його зробити вдома? Так, да, це простий рецепт. Він состоїть із масла, сока лимона, солі і сахару. Угу. Тобто ви, в принципі, це все можете в тарілочку перемішати конечно, і потім додаємо. Ми його додаємо не сильно багато, тому що у нас в состав цього салату входить ще один соус. Після цього все нам потрібно ретельно перемішати. Беремо нашу тарілочку і акуратно викладаємо салат. Далі ми викладаємо наші обжарені креветки, цукіні і авокадо. Угу. Ми це робимо произвольно. Як художник. І красиво. Як художник, я так бачу, да? Да. Так, щоб було видно креветочки. Все-таки цей салат з креветками. Якби ви чули, як же воно пахне, і як же це смачно. Далі, певне, помідорки чері будемо. Да. Да? А можна я це зроблю також своєю художньою рукою? Півпрофесійною. Я просто так, як бачу, да, да? Ось так гарненько викладаю. Таким кухонним пінцетом. Угу. Так, це зробили. Ми, звісно ж, чуть-чуть украсимо. Мікрогріном. Мікрогрін, до речі, пам'ятайте, що можна з легкістю виросити у себе на вікні і потім так гарно прикрашати салатики. Він дуже полезний. Угу. І останній штрих – соус паприк. Що там? Печений перець
і крем-сир. А скажіть, будь ласка, у супермаркетах також продаються такі соуси. Чи можемо ми купити його? Приблизительно похожий може бути, але не такий вкусний. Угу. Так. Все, наш салат готовий. Буквально 15 хвилин вашого часу, і ви будете приємно вражені смаком цього салату та ваші гості також. Приятного апетиту!